Волинські правоохоронці спільно з прикордонниками затримали чоловіка, який організував незаконне переправлення людей через українсько-польський кордон до ЄС. Чоловіка впіймали 4 лютого у місті Вишгород Київської області. Волинські міграційники, прикордонники, слідчі Володимир Волинської поліції, прокуратури та мобільний підрозділ «Дозор» провели спільну операцію по затриманню. На слід організатора силовики натрапили ще у листопаді минулого року, коли викрили двох жителів Київщини, які намагалися переправити сирійця до Польщі. Через кілька місяців розслідування слідчим вдалося вийти на очільника схеми – 50-річного громадянина Сирії. Він переховувався від правоохоронців та перебував у розшуку. Нині йому обрали запобіжний захід – домашній арешт.